подіям, які сьогодні відбуваються в Україні, подіям на Сході, подіям на Донбасі. А інша частина цих віршів – це вірші ліричні і приватні, інтимні. Я почитаю з вашого дозволу і ті вірші, і інші вірші. Добре? Звідки ти, чорна валка та шина зграя? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і утому. Передай свої, що стріляти більше немає покору. Наше місто було з каменів та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілом. Жінки в нашому місті були дзвінки і безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лищата. Тебе ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покара новин. Скажи взагалі, буде щось, чого не скажуть новини. Добре, давайте розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає потоку. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було минати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити дії символу віри. Пам'ятаєте, що сказано пророків про білі терпіння? Про птахи, які падають на містах у каміння. Ось саме тоді починається власне втрата. І ці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ним. Ніхто і ніколи в цьому житті на мене розплати. Я завжди говорю про це свої, коли немає чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило. Дякую. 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 А що ви будете? Пиво, шкуно чи джинбір? Я буду джинбір. Добре. А панове модератор? Панове модератор. Пиво, вино, джинбір. Вода. Вода і для леді? Пиво. Ти публіку не будеш питати? Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони. Візьми срібні ножі. Візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хліб і городину. Потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи. Всі. До останнього злого листа. Нам ніколи не повернутися до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж сонячникових полів. Нам з тобою тікати від всіх, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні чекаючи табора. Тратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задивлених кух, не буде звичних посад. Не буде сонного світла серед нічних осель. Не буде зелених долин за міських пустей. Буде розмазане сонце за плацкартне вікно. Буде холерна яма залита в окно. Буде криваве взуття на жіночих ногах. Вимучені вартові в прикордонних снігах. Підстрелений листоноша з порожнім мішком. Підвішений за ребро священик із безжурним смішком. Цвинтарна тиша. Гамір комендатур. Списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає. Шукати не вчора ім'я своє. Чого лише не побачиш на цих вокзалах? Ранковий пташиний спів, сонячний спалах, чорна роса на просмолених шпалах. Першими звідси поїхали комерсанти. Хитрі нечутні приблуди, невидимі зайди, тренована охорона, нічні курсанти. Поїхали ювеліри, поїхали адвокати. Виїхали банкіри, минаючи барикади, хоча не банкірі вже, що нарікати. Поїхали астрономи, потім поети, вітер важко носить зимові газети. Діти носять натільні хрести, зелені берети. Поїхали матері, поїхали наречені, поїхали школярі, навчені і невчені, домашній смуток, присмак меду і печені. Поїхали злодії, виїхали повії, трагічні події, насамперед просто події. Буде що згадувати, смуток та безнадії.
залишились, хіба що ми з тобою. Можливість миру, як і можливість бою над привідами тікати разом із любові. Набожні християни, безнадійні бандити, нас так тяжко прислати. І так тяжко будити. Нам нічого не завадить тебе одного поубити. Я такий, як і ти. У мене така щетина, така ж невитравна засмага, така ж холодна дружина, опіки і полізи, зморщик тонка паутина. Така ж образа на Господню несправедливість, готовність використати найменшу можливість, показати незламність, виявити кмітливість. Давай, убивай мене за наші спільні печалі. Убивай за все, чого нас колись навчали. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю тебе поради. Я теж не маю ні суду, ні вагання. Сплачу борги, виправдую сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрівки? І де буде фініш? Ти завжди був поміж ними. Ти й нині знимеш. На цих вокзалах кого лише не зустрінеш. Доки тепло стоїть над містом. За гудками локомотивів, за пташиним свистом, за голосами базарної нічної бідноти. Доки тут хтось залишається, доти хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сотні селянки. Хай буде маршрут легкий, хай буде рятунок вчасний. Розуму всім щасливим, радості всім нещасним. Ось я лишаю зброю і починаю повсти. Повсти від того, в що ніколи не вірю. Ось оповзаю дороги та черти. Обповзаю мертвих патрульників розірваних командирів. Обповзаю чужі кордони. Обповзаю протечні мости. Обповзаю вітчизну, безкінечну і займу. Мені ще стільки часу. Мені ще стільки повсти. Ну, яка різниця, що саме я обповзаю? Кожна ніч була повільною, мов ріка. Кожен день був очікуваним як дарунок. Слова подяки і погорди злітають з мого язика. Темрява, тепла і легка, ніби вечір шлюб. Землі говорить по мені. З неба говорять святі, але навіть у їхній зневазі є співчуття і віра. Хай мені немає куди йти в цьому житті. Розвалена чорна земля стереже дезертира. Що в тим серці, країни? Що в тій голові? Я навіть не знаю, з яких кольорів шивається наші стяги. Біси стоять при мені, недовірливі і живі, і дорікають мені словами моєї присяги. Коли я все це забуду і заберуся геть, коли перестануть снитись мерці, що спливають рікою. Коли в кожній смерті буду бачити просто смерть, коли голос знову буде дзвінким, а совість легкою, коли вже не лякатиме, як огортає пітьма, і як луною наповнюється кожен видих, я теж говоритиму. Говоритиму з усіма. Говоритиму про живих. Говоритиму про вбитих. 10 000 загиблих слухають у землі. 10 000 святих слухають над головою. Голоси загиблих далекі від цього землі. Голоси святих теж злі й пахнуть травою. Люди визирають із вікон, вибігають із теплих квартир, до літнього міста вертається дезертир, ховається від розмов, як від вогню, не пам'ятає адрес, не пізнає рідню, і рідня теж, вертаючись до будинку свого, не пізнає його, не пізнає його. Не розуміючи після, не сприймаючи до, все йде, як і мусить йти, іде собі, як іде. Я живу в країні, в яку не вірить ніхто, і говорю мовою, яку не розуміють ніде. Але доки хоча б ти читаєш наші рядки, доки бодай ти одна залишаєшся тут, нам усім випадає писати свої книжки, нам усім випадає зважати на твій маршрут. Ми навіть не пам'ятаємо, хто і що говорив. Ми навіть не помічаємо жодну з твоїх прикрас. Головне, щоб ти ловила щоразу цей пертий ритм, повторюючи всю нашу єресь, дослівно, за кожним із нас. Носячи в кишенях ножиці і ключі, витягуючи зі смерті невідомо кого, маючи лише імена поетів, яких цитуєш вночі рваний солодкий опік громадянства свого, тримаючи небо в очах і повітря в руці, боронячи навіть тоді, коли не лишається сил, мову своєї ніжності, яку розуміють усі, межі своєї свободи, бачимо звідусі. Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила, ніби летіла. Я знаю, для чого вони зберігали його плащаницю, щоб завжди мати при собі образ його тіла. Я б теж, якби міг, зберігав твої простирадла. Рушники, якими ти обгортала своє волосся. Чужі сорочки, які ти довго перебирала, як їх дотепер, твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись торкалася.
перебирав би перечитану цю бібліотеку. Бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість. Одиноко іде. Я розумію, що потім колись буде щось інше. Ночі стануть порожніми, ранки тихими. Але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входила, якщо ти ним дихала. Якщо потім, колись, когось похоплять сумніви, і хтось западе в зневіру, втомиться чи відступиться, я вивішу цю тканину, темну, як суть. Хай собі дивиться, хай дивується. Від того, чого нам усім бракує, немає ліку. Немає кордонів, немає іншого виходу. Але подивіться на відбитки її гострих ліків. Все було насправді. Я нічого не вигадав. Можете відчувати тепер, як німіє шкіра. Можете відступатися, можете падати. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить, достатньо пам'яті. Ще почитати? Почитати ж? Так. Давай, скажи щось, зупини. Немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише і вперте бажання піти. Хто іще, скажи, заспокоїть і зупинить, якщо не ти. Просто спини, не відпускай її. Хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім, колись, вона піде, але хай залишиться до землі. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні доми. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та грубе, вона все одно послухає лише тебе. Навіть якщо її світі будуть суворі і злі, хай це станеться потім, чи не станеться взагалі, але не відпускає її, доки сонце проступає в імлі. Навіть якщо закінчиться осінь і почнеться зима, вона все одно найбільше боїться лишатись сама. Навіть якщо її світі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо тому, що найсамотніше почувається саме в юрбі. Скажи щось, чого ніколи не говорив. Щось про людей і птахів, про тварин і риб. Щось про вічність вугілля та невагомість зерна. Про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі зрештою ще повірить, якщо не головне? Добре, добре. Знищуй листи. Стирай номери. Пали мости. Просто стирай. Просто громи. Ми вдосталь мали цієї землі. Знищуй кори, знищуй замки, теплі промені серед ріки, знищуй підозри, знищуй сміх. Довіра сходила на нас усіх, тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигадалося в боротьбі, те, що втратилося в жалю, те, що я до тебе люблю. Стирай адреси та імена. Ти й далі лишаєшся така одна. Таких, як ти, важко знайти. Пали ці нікому не потрібні мости. Пали книги, пали словники, готельні чортові рушники. Постіль зі слідами чорних, ошмаття прапорів та вітрил, знищуй голос, знищуй слова, ти далі будеш так само жива, знищуй усе, що створила сама. Це буде добре, відкривай зиму. Забудь кожен з осінніх лимів, забудь усе, що я вмів, забудь усе, що вміла ти, пали ці обірвані мости, випалюй сліди зіткнені втрат, раптом захочеш повернутися назад, раптом згадаєш собі ще раз, після всіх проклять і образ, як добре було. Як нестерпно було, як тебе нищило і вело, як це торкалось твоїх основ, як просто все це почати знову. Тому краще знищити, краще пали. Неважливо хто, неважливо коли, неважливо навіщо, неважливо з ким. Тебе попереду ще стільки зим. І вже коли ти спиш, починається сніг. Прийшовши зночі, виявившись із нічого, з чорного шепоту, з горизонту нічного. З повітрю сніг і з розламів усіх. Коли ти спиш, він рухається з передмість, рухається між дерев, падає над стежками, над селяними брамами, над ганками і гідниками, над кожним із перехрестів, над кожним замість, над кожною сходом, над кожним із бездоріжж, над школами, над вокзалами, над мостами, падає до безкінечності, падає до нестями, коли нічого немає, коли ти спиш, над кожним із вікон, над кожною із осею, падає над крамницями. Падає над дворами, засипаючи русла, огортаючись прапорами, влітаючи до підвалів, сягаючи стелі, над кожним із пустіч, над кожною з новобудови, над кожною із веран, над кожною із віконниць, пробираючись глиб, рухаючись від околиць, сніг ходить до міста так, як під шкіру ходить від боку, глибоко, до крові, до сухожилля, до темних місць, з яких починається подих. Солодко, наче втома, наче наркотик, гостро, наче впевненість, наче біль.
уздовжне, ніби уздовжені. На дні легень, мов би на дні копали, свідченням всіх майбутніх безсонь запали. Свідченням всіх зупин і всіх доріг, свідченням всіх перевтілень, які постають. Свідченням всіх початків і всіх повернень, ламками у березі, зріла не наче себе. Любов підіймається тілом, як грітар тут, прогріваючи горлом промерзла скула. Над усіма алеями, над домами, коли ти спиш, коли нічого немає, коли немає навіть того, що завжди було. Тримається відчуття солоду гіркоти, відчуття пекла, що в пальцях тобі запеклося, коли торкаєшся її одягу і волосся, коли простягаєш її руку, виводячи з темноти. Це вона сотується в хребта високого. Це вона чердами жене золоті заметі. Радійці чорній любові у власному тілі, незважаючи ні на що, всупереч усьому. Долири, були, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя старнова. Правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя старнова промовляє слова. Це смисні, це рибальські човни. Це ніч, це течія, це смерть, певно моя. Життя – це тиша сміх. Його стане на всіх. Його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки. Роблю все на бару. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, кохай. Хай без надій, хай. Хай без жодних надій, радій, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосерд, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. А що я вам хотів звідси ще почитати? Так, наприклад, такі слова, якими можна все пояснити, завжди прості. Ти просто щедрий голос її житті, можливо, найбільш різкий. Можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє. Тим більше незрозуміло, що вас тримає разом. Незрозуміло, що вас тримає, крім страху, втратити один одного. Що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь перевтілені мари? Що тримає повітря невагомий цей апарат? Чиє крило торкається кожної з ваших утрат? Чий повітря невагомий? Чиє дрейфування мати? Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя, стосуються невагомості, стосуються прийняття, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри, насамперед саме її. І її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя заслуговує захвату середу. Хоча Господь забув про неї давно. Йому вистачає турбот і не вистачає удачі. Не варто боятися смерті і пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому. Незрозуміло нащо. Бог ховає цю велику. Бог – це відьма. Я бачив його. Я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився. Хоча мені від цього не краще. Тож співай, мої. Співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні на хлібі і воді хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарбунки, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно. Про те, що вигнання власне позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі, тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть, навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава. З тобою завжди будуть твої права, подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи гарбунку при собі, носи, наче зброю в кишені, наче птахи в кінці. рік. Світ складається з відкритих повік. На тебе дивиться тисяча очей. Що в тебе є з особистих речей? Якщо цьому небу судилося згоріти, яка різниця, який із печі? 2015 зима. Смерть ніколи не приходить сама. За нею зазвичай приходить пам'ять. На неї хворіють, від неї потерпають. Ти бачиш, я вижив. У мене два серця. Зроби щонебудь і з ними помогу. Все, що відомо мені,
Світ розділяється на ночі й дні. Минуле складається з прози та віршів. Мені заважає лише те, що я вижив. Розмови з мерцями об'єктивна даність. Питання не в принципах, питання в ціні. Світ зробили зі світом. З чорних лексем і семантичних полів. Жовті квіти, повільні комети. Ідеальне місце для того, щоб померти. Хочеш знайти варіант порятунку? Шукаю того місці, де він болів. 40 років зими. Осінь протягує тебе крізь дими. Зима добиває тебе нога. Добре це, коли небезнадійно погано. Свобода зазвичай в тому й полягає, аби добровільно вернутися до тюрми. Це ще не кінець. В повітрі б'ється тисяча сердець. Кожне з них невиліковне і тепло. Кожне з них б'ється за тебе. Коли говоритимеш про рівність і братерство, спитай, що думає про все це творець. Спитай, чому він задав. Церква лише певна кількість святих, кількість відмовлених і кількість битв. Кому я маю дякувати за кожен свій вид? Їх немає не те, що поруч, їх просто немає серед живих. Зберігається все. Всі ординаторські та КПЗ, всі трапезні, літерні, цілодобові, всі ті, хто клявся на вуличній крові, хто обіцяв померлим усе владнати, хто обіцяв ще живий, що порятує і спасе, все лишається тут. Теплий грунт, золотий мазут, небо над містом темне його. Знає свій вік, веде свій огонь, торкається листя, торкається квітів. Чоловічих облич, дитячих заслуг. Я вам хотів почитати ще вірші, зараз я їх спробую знайти. Одна приглася. Декому краще вдаються приголосення, декому голосні. На неї не можна було не звернути уваги. Вона сміялася у вісні. Я подумав, вона так легко гризається в шкіру, не знаючи, що за шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її. Добре було б знати, звідки вона прийшла, куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати? Звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожен з отриманих рад. Її книга мала б такий самий успіх, як «Кора або пора». Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну руку, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його душі. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі свої. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась, і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на скрутках, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її ягоди, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає. Пам'ятаєш? Питає. Ні, говорить. Не пам'ятаю. Пам'ять говорить, це речі з Китаю. Їх так багато, що в них немає жодного сенсу. Що мені з пам'яті? Все одно не воскресне. І ти не воскреснеш, навіть не розраховуй. Це, мабуть, буде довго. Готуйся, коли ще не готовий. Чому кажу, не готовий? Давно готовий. Бачиш цей чорний бушлат і день портовий. Бачиш ці гострі ножі і бойові кастети. Я 10 років намагався дізнатися, де ти. Я 10 років хотів усвідомити, з ким ти. Якщо ти нічого не зрозуміла, можу ще раз тобі повторити. Не треба, кажу. Я все одно нічого не розумію. Я все пам'ятаю, я маю яку-не-яку надію, але що мені з пам'яті? Хіба що зневіра і розпач. Пам'ять вона як річ, пам'ять вона як здобич. Належить лише тому, кому належить. Такі сніги завжди починаються жити. Ну так погоджуюсь. Все пам'ятати це вже немало. Пам'ять вона як час. В мене її взагалі немає. Немає спогадів, немає нічних кошмарів. Я за цей час навіть як слід не постарю. Маю сумнівні статки, так само сумнівні втрати. Хочеш підняти диявол на собі? Почни давати йому поради. Такі сніги починається все спочатку. Змовкаєш раптом, потім порушуєш власну мовчанку. 10 років зашивав ці чорні вітрини. 10 років забував усе, що ти говорив. Пам'ять вона як ти. Пам'ять це голос і дар. Завжди можна забути, завжди можна згадати. Ось тобі, Магдалино, різдвяної ночі нічого не світить. Скільки не стій на розі? Де вони, ті рішучі і ті охочі, чоловіки, що приходили в радості і тривозі? На Різдво Магдалина ніхто не хоче любити.
На Різдво всі хочуть радості і надії. А любов – це найпечальніше, що є в нашій морі. Найненадійніше, що можна винести в цій загін. Ходи, жінка, ходи, збувай свою ніжність. Торгуй нею, як мідіями на причалі. Чоловіків ламає страх, ламає і нищить. Таких, як ти, печалі, вони ще не зустрічали. Хворі їхні серця, розм'яклі нерви. Вони життя живуть, аби долати свої перепони. А таких, як ми з тобою, не пускають навіть до церкви. Бо за такими, як ми, в церквах мороточать ікони. Кому сьогодні є діло до твоєї роботи? Ніч лише починається. Спробуй її перевести. До церковного Різдво приходять громадяни та патріоти. А на вокзалах сплять алкоголі і тетрісти. Я можу дати тобі трішки перепочити. Просто поспи. Без виснаження та отрути. Хочеш, розповім тобі про одну жінку, яка зараз теж, мабуть, не може заснути. В тебе пальці такі теплі, такі холодні, ніби ти рибу в нічному потоці ловила. Ось у неї навіть узи, теплі долоні, і шкіра навіть вночі, прозоре світло. Ось тому і ніч стоїть над ріками і лісами, і все, чого хочеш, трішки скоро, трішки тиші, і теж зазвичай важко з її голосами. Але не Різдво, вона вірить, їй простіше. Сніг народжується горі, замітає вікна і ліхтарі, замітає вулиці і двори, лише не говори, не говори. Розкажеш про себе потім, де зима торкається твоїх легень. Ніч наполохана, як і віця. Б'ються серця, б'ються серця. Прифронтове місто напередодні Різдва. Всі йдуть до церкви, ніхто не знає слова. Повторюють за втомленими панельцями. Плачуть за самогубцями та мерцями. Сніг чорніє, ніби відрубана голова. Марія співає з сиротами та дівцями. Церква робить нас схожими на дітей. Що нам потрібно ще, крім добрих вістей? Співаємо псалми, змагаємося з сатаною, слухаємо вовче виття зими за спиною. Б'ють гармати в степу, господиня кличе гостей. Сотні воли прокидаються за стіною, а смерть чекає на вулиці. Знає, де ми спимо, вичікує, не поспішає, коментує святе письмо, коментує безрадісно апостольські теплі послання. Їй здається, що в діях апостолів надто багато вагань. А в нашій вірі, здається, їй замало тепла. На вашу любов говорить. Не вистачає слова. Стоять із псалтирями в руках старішини і мудреці. За ними полковники зі шрамами на лиці. Писарі, жури, гармаші, піхотинці стають до гурту, але опиняються на одинці. Запеклі прапороносці, поважні бійці стоять, чекають при вівтарі, мов на трамвайній зупинці. Радіють селяни, прийшли з довколишніх сіл. Міщани теж радіють з останніх сил. Радіють дяки, лірники та бандуристи співають внизу мироносиці. Співають горі хористи, гості сідають повагом за святковий стіл, не потрапляють у ноти штрафники і штабісти. Хто з вас ціліє цієї землі, чоловіки? Хто з вас вийде з того боку ріки? Хто впаде на снігу? Хто піде під крилу? Годувати плоттю своєю замерзлу рибу? Поїти кров'ю своєю солончаки? Відбивати слоною, дзвінком та шинним рибом? А смерть чекає поле, не заходить у ніч. До смерті підходить хлопчик і говорить, ході. Ходім, покажу тобі наші статки і комори. У мене, говорить, немає страху і немає покори. Бачиш, скільки світла в цій просторі золоті. Стане на всі пташині гнізда, змійні голови. Тут стільки стоїть, радісна пісня. Але доки вона теж стоїть поміж ними, доки вона співає разом із ним, з усіма радісними, усіма сумними, смерті немає. Немає нещастя і лих. Горять вогні, засинають тварини, тривають землі. Ні, не будемо говорити. О, перше, що.
думаю, що зараз усі мене чують, так? Чудово. Це Софія, я думаю, вже, добре, тобто перше питання з приводу цього туру промоційного з життя Марії, в ньому ми ходимо спілкуватися з багатьма людьми у 33 містах України. І, зокрема, ти спілкувалася також зі студентами. Як є їхні настрої, які в ній очікування, сподівання, думки? Ну, мені не подобається, коли ми це називаємо, коли про це говорять як про тур. Тур це все-таки передбачає певну якусь комерційність, якусь рекламну складову, якісь ознаки оці, власне, бізнесові. Ми з Святославом вирішили поїхати в цю подорож, в цю таку мандрівку України, передусім, ну, передусім не для того, щоб попродавати цю книгу, я думаю, навіть так би продалася, а просто щоб побачити, що відбувається в Україні, що робиться в Україні. Ми приїхали справді всю Україну, були і на півдні, і на сході, і на заході, і на півночі. Приїхали спочатку ці 27 міст, а потім приїхали ще на Луганщину в трішки іншому форматі. І це було десь близько 100 зустрічей, та й в кожному місті була зустріч зі студентами. І це насправді потім витворилось, для мене особисто витворилось якусь таку мозаїку, коли із цих тисячей голосів, із десятків тисяч очей створюється якийсь єдиний голос, утворюється якесь єдине тло, утворюється якесь єдине обличчя, якесь таке колективне обличчя, коли ти намагаєшся в цьому обличчі розпізнати якісь загальні універсальні риси. От, іноді вони впізнаються, ці риси, іноді вони вислизають тобі з-під пальців, ти їх не можеш зафіксувати, не можеш для себе якось їх потім проговорити і озвучити. Тому от, коли ти питаєш, які настрої серед студентів, та складно сказати, які настрої серед студентів, тому що студенти дуже різні. І з різними студентами доводилося мати справу, говорити, слухати, дискутувати. Дехто з них приходив, ну дехто це ті люди, яких можна зустріти на літературних вечорах, на концертах, на фестивалях, декого можна зустріти на демонстраціях, на мітингах, на пікетах, а інших ніде ти не зустрінеш, крім аудиторії та гуртожитку, куди не тікає, оскільки ти в гуртожитках не буваєш, то ти їх і там не бачиш. Різні настрої, різні студенти. Кількість оцих студентів, які чимось цікавляться, крім своєї залікової, які цікавляться чимось, крім свого учбового процесу, хоча я нічого проти не маю зацікавлення учбовим процесом, вона достатньо велика і це приємно. Приємно бачити, що ну, в кожній аудиторії була певна кількість молодих людей, які чимось цікавилися, щось хотіли зрозуміти, мали якісь свої питання, мали якісь свої відповіді. Видно було, що для них це не просто якась формальна зустріч, що вони мають що сказати, вони хочуть щось зрозуміти, вони хочуть щось почути від тебе. З такими людьми завжди приємно мати справу, таких людей насправді велика кількість. Тут ще така річ, знову ж таки, доводиться час від часу чути це питання, які настрої, як змінилися міста, як змінилося суспільство. Насправді, незважаючи на те, що були зустрічі в 27 містах, я собі чудово усвідомлюю, що ті люди, з якими доводилося спілкуватися, ті люди, які приходили на літературні вечори, ну, вони далеко не повною мірою презентуються українське суспільство. Тому що на літературні вечори приходять ну, далеко не всі. Я думаю, що люди, які цікавляться, наприклад, якими-небудь кримінальними російськими серіалами, вони на літературні вечори не приходять. Або люди, які, скажімо, там, умовно кажучи, в принципі не читають так, книжки, вони теж не приходять на літературні вечори. А таких людей велика кількість. Тому так чи інакше доводилося мати справу з певною такою вибіркою. І це зазвичай люди, які мають якусь таку, знову ж таки, клішований вислів, але він точно, як на мене, активну життєву позицію, активну громадянську позицію, активну якусь культурну позицію. Вони принаймні мають якісь свої вподобання, вони мають свої погляди, їм щось подобається, щось не подобається. І вони готові свої переконання озвучувати, відстоювати і захищати. І є, звичайно, спокуса на підставі зустрічі саме з цими людьми говорити, що нас суспільство активізувало, що ми змінилися сильно, що це вже не та країна, яка була 2 роки тому. Ну, але не буде цього, тому що це не буде, мабуть, відповідати дійсності. Я розумію, що ми всі різні, ми громадяни нашої країни різні, але те, що є ця кількість людей, які далі
далі приходять, ставлять питання і хочуть почути відповідь, доки є ця кількість людей, доти є за кого триматися, доти є на кого обіпертися, і доти є якась можливість бути спокійним і бути впевненим в тому, що завтра погано не буде. Добре, тобто у мене таке запитання. Ви колись сказали, що під час Майдану в Україні власне народилося таке громадянське суспільство. І, це я таке говорив, я не міг цього сказати. Я читав якесь інтерв'ю з вами. Тобто... Я, можливо, говорю про процес становлення громадянського суспільства. Про... О, так. О, да, зробіть, будь ласка, він трішки перевантажений. О, дякую. А говорити про те, що в Україні виникло громадянське суспільство, ну ні, це було занадто голосно, і це не відповідало моїм уявленням про те, що таке громадянське суспільство. Тобто, на вашу думку, ці ідеали Майдану, вони далі живі, так? Вони просто якось, люди в них вірять, чи це в умовах війни якось змінилося? Ну, слухай, для мене єдиним якимось беззаперечним ідеалом Майдану це була потреба свободи, потреба незалежності. Мені здається, це той принцип і той ідеал, який безперечно не буде не зник, який сьогодні є, і сьогодні набагато гостріше стоїть, от саме в зв'язку з тим, що в Україні відбувається війна. Всі інші ідеали Майдану, ми ж для кожного були персональними, кожен собі сам вибирав, які ідеали підтримувати. Хтось виступав за євроінтеграцію, хтось за те, що Схід і Захід разом, а хтось за те, що слава нації свято. Кожен сам собі вибирав ідеали, кожен сам їх готувався. А я хотів запитати також про ситуацію в Харкові, в вашому рідному місті. Як там ситуація змінялася так, під час цих подій? Як зараз там виглядає? Ну, сьогодні в Харкові всі живуть, всі ті, хто, в принципі, якось реагує на реальність, ті, хто, в принципі, реагує на якісь події в суспільстві, вони очікують осінні вибори, зокрема, вибори міського голови, тому що це, мабуть, найбільша інтрига. Хто стане наступним міським головою міста Харкова, чи залишиться на старий міський голова. Це кількість внутрішньої, на перший погляд, лише внутрішньохарківські проблеми, тому що, справді, від того, хто буде очолювати це місто, багато чого залежить, я думаю, для стабільності всього цього району східного. Це головне, а так, що в нас активний волонтерський рух. Дуже багато людей, які під час революції не виявляли жодної активності, не виходили на вулиці, залишалися осторонь. Після того, як почалася війна, вони активно включилися в процес, і сьогодні чи можуть допомагати країні, допомагають військовим, допомагають біженцям, допомагають лікарням. Це зазвичай люди, які ніколи не мали якоїсь політичної активності, не мали якоїсь чіткої політичної позиції. Бізнесмени, середній бізнес, великий бізнес. Це теж така дивна річ. Знову ж таки, іноді доводиться чути про те, що революція поміняла українців, Майдан змінив українське суспільство. На моє переконання, це не зовсім так. Мені здається, що багатьох з нас, багатьох українців змінила не революція, не події в Києві і на Майданах інших міст, а саме початок війни. Для багатьох це справді стало якимось поштовхом, тією точкою, після якої багато українців раптом для себе чи не вперше в житті усвідомили, що вони є громадянами цієї країни, що в їхній кишені є паспорт громадянина України, що це їхня країна, і що перед ними стоїть реальна небезпека цю країну втратити. Втратити батьківщину, втратити незалежність, ну а разом з нею втратити багато інших менш важливих речей, таких як бізнес, помешкання, якісь там статки, якісь перспективи і так далі. Це стало для багатьох якоюсь такою точкою неповернення, коли багато хто включився можливо, процес опору, процес протистояння, процес боротьби. Ти згадав біженців, і я хотіла запитати тебе, як виглядає зараз їхнє існування у суспільстві, як саме суспільство до них ставиться, і чи вони отримують якусь допомогу з боку влади? Та жахливе в них становище, жахлива ситуація, тому що, передусім тому, що багато хто з них тікав на швидкоруч, не зовсім усвідомлюючи, куди вони тікають, наскільки вони тікають, коли вони повернуться, чи матимуть вони можливість повернутися. І багато таборів, багато місць, власне, де вони живуть, це не витримує якоїсь жодної критики. Там дуже аскетичні, дуже печальні умови. І
Більшість з цих людей, наскільки мені траплялося з ними спілкуватися, вони живуть лише очікуванням того, коли їм можна буде повернутися додому. Більшість з них чекають, коли буде можливість повернутися в рідні міста. Чи допомагає їм держава, чесно кажучи, я не знаю. Я не зовсім компетентний в цьому питанні, але їм допомагають багато волонтерів. Постійно з цим доводиться стикатися і брати в цьому участь теж доводиться. Я остання наша поїздка на схід, ми їздили такою групою письменників на Луганщину. Ми були, зокрема, в місті Сватовому. Таке невеличке містечко, яке знаходиться поруч з моїм рідним Старобільськом, на півночі Луганської області. Ось коли рік тому туди прийшли сепаратисти, їх звідти просто погнали. І не дозволили зняти український прапор. І там не було цього псевдореферендуму, цього нібито референдуму, там не було цих народних мерів, там була українська влада, і вона там до сьогодні. І трішки таке специфічне місто, як на Луганщину. Там загалом ці міста північної Луганщини, вони відрізняються від такого справжнього Донбасу. Вони від початку були проукраїнськими, і там всі ці авантюри із сепаратичними республіками не мали жодного шансу. І ось я розмовляв там з районним керівництвом, вони розповідали про те, що до них дуже активно ще з минулого літа почали їхати біженці, тому що Сватово – це такий залізничний центр. Туди легко доїхати, було звідти йде пересадка далі на Київ, на Харків. І там місцева влада їм активно допомагала, їм виділили багато будівель, тому що, знову ж таки, Сватівщина, ці райони – це такі сільськогосподарські райони, і там по селах залишилось багато будинків порожніх. І вони просто віддали ці будинки біженцям, і багато хто з них там залишився жити. Хоча далеко не всі, частина біженців спочатку приїхали, не хотіли працювати, не хотіли якось адаптуватись до нових умов, просто висловлювали постійні безкінечні претензії до влади, вимагали всього на світі і не хотіли якось долаштовуватися до міста. Тому знову ж таки, біженці різні. А кілька днів тому ви з собаками грали концерт у Мінську на Білорусі. І я хотіла запитати, як білоруси ставляться до своїх подій в Україні, чи вони вас підтримують, що думають, що вони говорять. Ну, ті білоруси, які приходять на наші концерти, звичайно, підтримують. Але на концерті в Мінську було більше сотні людей, але це не мільйони Мінськ. Чи підтримують українці решта 999 мінчан, я не знаю. Хоча я підозрюю, що підтримують. Хтось підтримує, хтось не підтримує. В цих середовищах письменників, журналістів, так званих інтелектуальних середовищах, безперечно, є підтримка України. Це постійно відчувається і про це постійно доводиться читати. Я хотів ще запитати про власне цих людей, так, які раніше підтримували сепаратистів, а зараз перебувають власне під на теренах контролюваних через українську армію. І власне як чи якась зміна просто наступила, чи вони змінили свою думку, розвіли? Мені здається, що у багатьох думка змінилася, але вона змінилася не обов'язково в якісь проукраїнських. Насправді, оскільки ми там залишилися якісь знайомі, слава Богу, їх небагато залишилося, і з ними доводиться спілкуватися, то вони розповідають дуже цікаві речі. І речі ці не надто втішні, і речі ці такі, що насправді кожен день цієї війни він просто вибудовує між нами тією територією величезну стіну, яку не зрозуміло, як нам доведеться демонтувати. Не зрозуміло, за рахунок чого її доведеться демонтувати. Тому що за цей час, за цей рік навіть багато тих громадян України, які на початку цього протистояння були доволі такі нейтральними і не підтримували жодну сторону, сьогодні так чи інакше підтримують свої ці самопроголошені республіки. В силу різних обставин. Тому що, передусім тому, що війна для них стала частиною їхньої реальності. Вона стала не чимось абстрактним, що відбувається десь там на сусідній вулиці, як це було, скажімо, з революцією, з Майданом, з антимайданом, ці всі речі. А багатьох із них вона стосується безпосередньо. До когось прилетів снаряд, до когось хтось загинув, когось пограбували, хтось переїхав. Це стає частиною твоєї реальності, це стає частиною твого досвіду, це стає частиною твоєї біографії. І плюс спрацьовує цей стокгольмський синдром безпечно. Просто
багато людей чим далі, тим більше скляється до того, що справді Україна це якась така ворожа держава, населена фашистами, а ми тут, значить, антифашисти, і ми боремося за свою незалежність. Є такі настрої, а є такі є інші настрої, коли частина з них розуміють, що ніхто не треба було ходити на референдум, не треба було підтримувати цих от аферистів, які пропонували незрозуміло що. А взагалі, які там побудові умови їх життя? Ви сказали, що це постійна війна, так? Ну як постійна війна? Війна насправді, от якщо йдеться про війну, як про бойові дії, от, де стріляють, де прилітають снаряди, де гинуть люди, вона насправді дуже локальна. Вона триває в певних місцях, і, скажімо, ну, знову ж таки, коли говорять, що йде війна, мало хто розуміє, що, наприклад, бойові дії до сьогодні тривають на території Донецька. Мар'їнка – це передмістя Донецька, насправді. Аеропорт, він теж передмістя Донецька, знаходиться в межах міста. Просто Донецьк величезний. Донецьк займає, наскільки певно, кілька десятків кілометрів. Це величезна територія. Власне, коли говорять там про якийсь наступ по Донецьку, мало хто розуміє, що це має бути якась дуже масивна, дуже якась величезна широкомасштабна акція. І тому, скажімо, в одному районі міста люди живуть, займаються своїми справами, а це час в іншому районі прилітають снаряди, стріляють міномети і тривають справжні танкові бої. Це така дивна річ, от росіяни вирішили для цієї війни означення гібридна війна, а в чомусь воно так і є. Це дуже дивна війна. Це дуже дивна війна, яка не вкладається в жодні якісь класичні означення. І власне, це багатьох збиває з пантелику, це багатьох дезорієнтує. Ті люди, які там живуть, говорять, там наша все гаразд, скажімо, ті, які живуть, ті шкоди, куди не прилітають снаряди. Вони говорять, у нас все гаразд, у нас мирне життя, залиште нас у спокої, ми хочемо жити своїм життям, ми нікого не чіпаємо, ми проти війни, ми за ним. А в цей час у сусідньому, через 2 кілометри від них, бойовики йдуть в танковий бій, нападають на українські блокпости. Вони цього не знають, вони цього не бачать просто, тому що вони дивляться російські канали, де йдуть цього, звичайно, не показують. А стосовно того, які там умови життя, ну, знову ж таки, доводиться постійно спілкуватися з людьми, які там бувають, які туди проїжджають. Ну, там, знову ж таки, це дуже дивна річ. Там триває життя, там працюють магазини, супермаркети, ресторани, там працюють театри, там працюють бібліотеки, в театрах репертуар великою мірою залишився україномовний репертуар. В бібліотеках стало більше читачів, от я знаю, це мені говорить знайомі бібліотекарі. Там утворилися якісь свої спілки письменники, спілки журналістів, які там намагаються щось робити. Загалом люди намагаються чіплятися за ці якісь ознаки, симулякри мирного життя. Для них це дуже важливо. Дуже важливо все-таки відволіктися від того, що триває війна, що кожен день може прилетіти снаряд і їх може знищити. Тому вони чіпляться за якісь речі, які в них асоціюються з мирним довоєнним життям. За театр, за якісь концерти, за якісь святкування. Дуже важливі є ці ознаки якоїсь єдності. Це теж дивно, це те, що я бачу, страшенно дратує нас, тих, хто знаходиться з українського боку. Тому що багато хто з нас чекає, коли вони нарешті здадуться і приповзуть на колінах, просити пробачення, коли вони скажуть, так, ми помилилися, ми хочемо назад, а вони не йдуть і не йдуть. Нічого того, вони говорять, що у нас тут підйом патріотизму, у нас тут підйом єднання, ми об'єдналися, і нас всі ображають, а ми будемо, значить, боротися до серця. Знову ж таки, дивна річ, це те, про що я щойно говорив, що щодень, кожен день цієї війни, це ще додаткова цеглина в стіну між нами. Як виглядає війна з нашим мирним населенням, військовим? Військовими нашими, українцями. Ну, відповідно, на наших територіях. Ну, по-різному. Знову ж таки, там немає якоїсь одностайності. То коли навіть з військовими говориш, вони іноді говорять, ну, от 50 на 50 чи ще якось. Хоча, ну, як можна вирахувати в відсотках настрої населення? Різне ставлення проводилось, бачите, просто якісь такі речі, які важко пояснити логічно, які важко пояснити раціонально, коли от, ми, я пам'ятаю, коли ти приїжджаєш в село, яке вже знаходиться безпосередньо на лінії та фронту, то за селом вже проходить фронт, і звідти прилітає снаряд в село, очевидно, прилітає з російського боку, і стоять місцеві люди, і ті, хто так, що ми бачите, звідки прилітає снаряд? Ні, ми бачимо, ми не бачимо, ми не розуміємо, ми не знаємо звідки, нам все одно, нам головне, щоб не стріляти, скажіть, щоб не стріляти. Ну, кому сказати, що це стріляють звідти? Кому можна сказати? Ми, нам все одно, ми не розуміємо, ми не знаємо. І часто от є таке
певна суспільна інфантильність, коли люди просто не хочуть називати речі своїми іменами, не хочуть бачити очевидно. Це не стосується якоїсь ідеології, це не стосується там правоти українців чи не правоти ДНР, ЛНР, це стосується просто очевидно, звідки прилітають снаряди, хто обстрілює мирні місця. Часом з таким доводиться стикатися. Да. Бо, от, скажімо, їдеш по місту і бачиш якісь там написи проти українського, а потім вони зафарбовуються якимись жовто-синіми прапорами. Насправді, мені здається, що якщо говорити про якісь настрої, то більшості населення справді все одно, якою буде влада, головне, щоб не було війни. Головне, щоб війна закінчилася, головне, щоб перестали стріляти. А оці, скажімо, там якісь активно про сепаратистські сили чи активно про українські патріотичні сили, вони насправді не численні. Такі маргінальні групи, які там намагаються якось демонструвати свою присутність, українці там розмальовують дерева в синьо-жовтий кольор, за ними йдуть сепаратисти, все це замальовують свої кольори. Ну, але насправді слід розуміти, що це одиниці людей, і навряд чи вони сильно, знову ж таки, презентують настрої на себе. Окрім справжньої війни, постійно триває також інформаційна війна. І, власне, у мене таке питання, на вашу думку, які засоби та можливості має українська сторона, щоб перемагати у цій війні, так у межах України, як і за кордоном, що також дуже важливо. В межах війни глушити російські канали, просто вирубати, тому що там просто в'ється брехня про ситуацію в Україні. Просто відверта, неприхована, цинічна брехня. І тут не йдеться вже про жодну свободу слова і не йдеться про жодну демократію. З нами воюють дуже хитро, дуже цинічно і підло. І безперечно, це просто треба їм ліквідовувати і потрібно це прибирати з нашої фільтрації. А стосовно закордону, теж дуже важлива якась ділянка. Тому що українська держава, на жаль, ніколи не займалася своєю репрезентацією за кордоном. А в цій ситуації, коли вона мала би цим займатися з особливою якоюсь наполегливістю, коли йде війна, коли ми просто під загрозою знищення, під загрозою зникнення, все одно нічого не робить, майже нічого не робиться. Це, знаєте, такий показовий момент, він, можливо, дрібний, можливо, не надто важливий, він, можливо, нічого не вирішує, але він страшенно показовий. От, нещодавно відкрилася арт-бієнале в Венеції, і там був український стенд. Український стенд, на якому було представлено кілька проєктів, і більшість з них були присвячені саме подіям на Сході, подіям на Донбасі. Тобто українські художники розповідали світу про те, що робиться на Сході. Розповідали без пропаганди, без ура патріотичного якогось угару, намагалися говорити засобами мистецтва, намагалися говорити гостро, провокативно, ну, але талановито. Оригінально. І на початку, коли готувався цей стенд, Міністерство культури України підписалося під цю ідею, під цю ініціативу і пообіцяло профінансувати цей стенд, роботу куратора, здається. Потім, коли дійшло до справи, ясна річ, вони відмовилися, сказали, ми не будемо це фінансувати, і в результаті все це фінансував фонд Пінчука. А Міністерство культури виступило з таким листом, де сказали, ну що ми будемо платити гонорари, той час, коли у нас триває війна, ми краще будемо підтримувати військових. Хоча як вони підтримують військових, я, чесно кажучи, не знаю. Скільки мені доводилося їздити на Схід, я бачив приватні ініціативи, ініціативи волонтерів. Хоча є якась державна програма, але я, чесно кажучи, з нею не стикався, особисто не притримався. І це такий якийсь, от як на мене, страшенно симптоматична якась така річ. Українська держава обрубує всі можливості сказати про себе, всі можливості про себе заявити. Натомість цей стенд в Венеції був надзвичайно резонансним і успішним. Він знаходився на набережні, це був такий великий скляний пункт, був прозорий. І всі, хто проходив на територію бієнале, так чи інакше проходив повз український стенд, і він викликав такі дуже хороші позитивні відгуки. Але, знову ж таки, це все зробилося не завдяки Україні, а всупереч українській державі. Стосовно цього іміджу, у мене таке запитання. Останнім часом, декілька днів тому, у Києві пройшов парад рівності, і там у цьому параді взяли участь 100 осіб. Вони були сутичками між міліціонерами, які охороняли активістів, а з крайньо правими силами. І тут запитання таке, чи в умовах війни необхідно проводити такі заходи, які впливають погано на імідж України назовні, чи
Ти розумієш, що в цій ситуації що саме погано впливає на імідж України? Проведення параду чи його розгін правого сектору? Тут є проблема з цим. Бо, одного боку, це погано було, якщо він не відбувся, тому що його не могло, наприклад, провести. Але, з другого боку, це виглядає, ну так, на Україна надалі не є приготована на це, щоб війти в Європу, тому що виникають з того такі сутички, які страждають люди. Ну, ти розумієш, що не даючи оцінку ідеї проведення цього прайду, так? Ну, подібні заходи, на них нападають в усіх країнах, ну, майже всіх країнах, і принаймні Польща. Польща, ну, так, напевно, Польща, яка є членом Євросоюзу. І говорити, що якщо праві нападають на представників ЛГБТ-спільноти, то це означає про недемократичність українського суспільства, це трішки пересмикування, насправді, мені здається. Тому що праві в будь-якій країні негативно і критично ставляться до представників ЛГБТ-спільноти. На те вони праві. Ні, це правда. І тут вже ти розумієш, дивись, знову ж таки, от, коли організатори готували цю акцію, вони знали, що будуть провокації. Вони знали, що будуть, і тут, відповідно, мені здається, йдеться про те, що ніхто не хотів поступатися своїми принципами і своїми переконаннями. Ні організатори, ні праві. І, відповідно, все це перетворилося на таку масакру, коли от один із міліціонерів, здається, знаходився в дуже тяжкому стані. Людина, яка пройшла всю революцію, наскільки я знаю, яка воювала в АТО, дістав поранення від того, що представники ЛГБТ-спільноти і представники правих вирішили влаштувати такі от качелі та усілі в центрі Києва. Ну, не в центрі, це на голові. Власне, ви згадали раніше ситуацію, культурну ситуацію в Україні. Зараз в умовах війни, власне, хочу запитати про це, як це виглядає, як працює Міністерство і так далі, культури, це взагалі. Ну, Міністерство культури працює, як завжди, неефективно. Ну, так. Да. Нічого не змінилося в Міністерстві культури. Міністерство культури залишили. Я думаю, там нічого не змінилося десь від 89-го року. Та міняється міністр, і це, здається, все. Тут, знову ж таки, дуже показово було, що першому своєму інтерв'ю новий міністр культури України Кириленко що зробив? Замість того, щоб якось сказати, як він буде називати українську літературу, о, наша публіка. Як він буде розвивати літературу, як він буде розвивати книговидання, як він буде розвивати гуманітарну ситуацію в Україні, він сказав, що він, виявляється, нарешті прочитав оцю книгу, я тут не випадково взяв. Це називає не підготовлене питання було, але я знав, що якось воно виправилися. А що я прочитав, це доволі дивних міст. От, це велика подія для культурному житті України. Міністр культури прочитав книжку Андруховича. І сказав, що на його думку в цій книзі забагато так званої ненормативної лексики. Тобто він, очевидно, інші книжки Юрка не читав. Раз йому в цій книзі забагато такої лексики. І що він не давав би своїм дітям таку книжку читати, і що взагалі, значить, не можна таке вживати, і що взагалі він буде цю книжку тримати на якійсь на верхній полиці, щоб до неї ніхто не дістав, щоб її ніхто крім нього не прочитав. І це страшенно показало, що міністр культури в першому інтерв'ю, замість того, щоб сказати, що якось буде сприяти розвитку книговидавництва, якось буде сприяти тому, щоб з'являлося більше книгарень, щоб книги поступали до бібліотек, щоб відбувалися якісь літературні, гуманітарні ініціативи, реалізовувалися, він починає критикувати письменника за те, що той вживає оцю так звану ненормативну лексику. От це, власне, рівень цього міністра культури. І це, власне, рівень цього міністерства. І тому я про це насправді постійно говорю, про те, що я не зовсім розумію призначення цього міністерства, для чого воно потрібно, чому ми, платники податків, готуємо таку кількість паразитів. Для чого це, кому це потрібно? Крім самих паразитів, звичайно. Та й, власне, тут також таке питання про літературу, як вона після Майдану змінилася. Чи бачите якісь нові тенденції, чи щось? Ну, вона змінилася, скоріше, тематично, що природньо. Тому що змінилася ситуація в країні, з'явилася війна, і почалася війна, і, безперечно, на неї важко не реагувати, про неї неможливо не говорити і не писати. Це багато хто сьогодні починає писати, літератури стає щоразу більше. Я можу спрогнозувати, припустити, що буде, що цей корпус текстів воєнної літератури буде розростатися.
Чи змінилася від цього якість української літератури, я не готовий сказати. Але я думаю, що про це можна буде поговорити років через 5. А що зараз дійсно українцям потрібно читати? Тобто, чи їм така воєнна література більш потрібна, чи, наприклад, розважу, щоб забути? Знаєш, я думаю, що українцям, в принципі, треба читати. Незалежно від того, що тут навіть міністр культури почав читати. Що ж говорити про нормальних українців? Звичайно, що не треба читати будь-що. Якщо людина, яка читає, ну, вона має більше шансів якось адекватно реагувати на ті виклики, які їй пропонує життя. А якщо ти говориш суто про цей момент переживання прочитаного, насправді це страшенно цікаво, ну як цікаво, не цікаво це слово, не те, дещо цинічно звучить. Страшенно важлива річ, да? Така дражлива річ, якій хочеться розібратися. Тому що, ну, ми з друзями постійно їздимо на схід, виступаємо в цих містах, які були звільнені, виступаємо перед військовими, перед біженцями і це тобто перед людьми, які власне на власні очі бачили війну, для яких війна не є картинкою з теленовин, для яких це вже частина їхнього досвіду. І не завжди зрозуміло і не завжди ясно, як говорити з цими людьми і що їм читати. Тому що іноді буває таке, коли ти починаєш читати якісь речі про війну, причому читаєш щиро те, що сам написав, те, що для тебе важливо, те, що ти писав не з якихось кон'юнктурних міркувань, не на замовлення, просто тому що тобі це теж болить, тому що для тебе це теж щось важливе. Так от, коли ти читаєш такі речі, бачиш, що для них це важливо. Тому що для тебе це, можливо, якісь твої рефлексії, а для них це спогади. Цілком реальні спогади, там про снаряд, який полетів в їхній під'їзд. Іноді справді вони самі просять, або там я з психологом про це говорив. Вони радять такі речі там не читати, читати щось більш оптимістичне. І просто в якихось терапевтичних цілях. Ну, в цьому, мабуть, є сенс. А з іншого боку, от іноді приїздиш в такі мирні міста, куди навіть на захід України або на південь України, там теж щось говориш про війну, читаєш про війну. І теж. Іноді, не часто, на щастя, але іноді стикається така реакція, коли говорять, та що ти далі про цю війну говориш? Навіщо нам скільки можна про цю війну, від неї вже всі втомилися, давай про щось інше. Це тобто ми блокуємо для себе, для нас немає ніякої війни, це десь там відбувається далеко і не з нами, і нас це не стосується, і ми не хочемо, щоб нас це стосувалося, ми, от є наша реальність, вона мирна, спокійна, у нас тут мир, і не треба нас лякати. Насправді це таке, знову ж таки, доволі інфантильне ставлення, що якщо ти заплющиш очі, і якщо ти не бачиш загрози, то загрози немає. А насправді загроза то є, і війна то є, і вона сьогодні стосується не лише Донецької і Луганської області. А що думаєш про ідею книжок для дітей, які мають спорювати з війною, або з подіями Майдана? Це про книжки для тих? Як, наприклад, війна, яка змінила Рундо, або казка про Майдан? Я не знаю. Я скажу зараз таку річ, можливо, не дуже хорошу, але більшість літератури про Майдан, яку я бачив, а її зараз дуже багато вийшло за останній рік, мені відгонить таку певну кон'юнктуру. Навіть якщо вона ця література створювалася не з якоюсь кон'юнктурною метою, все одно це все подається так, що викликає підозру, викликає недовіру позиція авторів, а головне позиція видавців, які намагаються за що на цьому заробити. Тому, чесно кажучи, я не знаю, чи варто зараз дітям складати казки про Майдан. Ну, не впевнений, я не думаю, що це потрібно. Я про це чому говорю, не тому, щоб виступати таким критиканом. Я сам брав участь в кількох подібних проєктах, там, поза своєю волею, не за своєю волею. От, скажімо, не взяв цю книжку? Не взяв. Ну, добре, що ти не взяв. Є кілька таких книжкових проєктів, в яких є мої тексти, які я писав в часи революції чи протягом останнього року. Чому я їх дав? Ну, видавець звертався, говорив, ну, от є така ідея. Та я говорю, ну, добре, я не проти давав. Але я би сам би ніколи не виступив з ініціативою робити книжку, скажімо, про Майдан. Просто не робив. Це таке дуже, дуже особистісне, дуже персональне, можливо, не так. У нас це було останнє питання, я зараз сподіваюся, що буде питання з залу. Тобто, чекаємо питання. Він вже про себе сподівав, за що знав. Але чує питання, прошу. Ні, так питань немає. Ні, є питання. Питання. Ні,
таке питання до книжки, не до ситуації з Україною зовсім. А до книжки, чому це може якесь трошки дивне питання, але воно мене не значить, воно не дає мені спокою. До заголовку «Життя Марії». Тому що у мене заграло це з Тичиною. Мені цікаво, чи це якийсь, хто ця Марія, так? І якось понад 10 років тому я був на дуже схожій зустрічі, тільки замість Сергія Жадана був Чеслав Мілош. І він читав польською мовою вірші Тичини. Я перший раз почув того іншого Тичину. Я закінчив радянську школу і там, звичайно, закінчив Тичину. Це були вірші про війну, власне. І пізніше я читав твої переклади Мілоша українською мовою, так, які ну, теж про війну, так, іншого кінця світу. Так, бачите? Не буде. Ну і мені цікаво, чи це якийсь там відголос Тичини в самому заголовку, так, в самій тематиці вірш про війну. Не Тичини. Скоріше все-таки, що говорячи про заданих тобою двох поетів, скоріше Мілоша. Тому що в цій книзі справді є 20 текстів Мілоша. Ця книга складається з двох розділів. Другий розділ – це мої переклади Мілоша. І передусім це вірші із циклу «Голоси бідних людей», які він писав в Варшаві, тут в Кракові, 44-45 роки. Я почав перекладати ці вірші минулого року і подумав, що, що мені дуже хочеться їх включити до своєї книги. От, власне, тому що те, що я писав про війну, воно витікало з того, що свого часу писав Мілош. Власне, для мене ця його позиція озвучення саме бідних людей, саме цих приватних осіб, так, які є на вулиці, які є першими жертвами війни, які є заручниками фактично будь-якої війни, мені ця позиція дуже близька. Коли, говорячи про війну, ти займаєшся не пропагандою, займаєшся не оспівуванням генералів і адміралів, а говориш про ці конкретні долі, конкретні випадки людей, які, якщо ти про них не напишеш, вони просто загубляться. Не загубляться в цьому от вогняному вихорі історії. І така позиція була близька і саме тому в цій книзі є Мілош. А стосовно того, що Марія, та насправді кожен порядний український поет має в своєму доробку вірші про Марію. І Стенко, Іван Драчик, хто тільки не має. Ну і Самчук. Ну, справді, всі про це писали, але я Тичиною від Тичини не відштовхуюся, хоча ясна річ, я розумію, про що ти говориш. Скоріше для мене важлива тут була ця європейська середньовічна традиція і культ Марії. Зокрема, тут, скажімо, в мене в якості такого інтро, в якості епіграфу є переклад вірша Рільке. Рільке теж є цикл, який називається «Життя Марії». Це те, я приклав один із вірші цього циклу, щоб було зрозуміло, що я знаю про існування цього циклу. А не просто сліпо вкрав щось у Рільке. Власне, так, Марія, вона тут присутня, вона бере свій початок з Рільке, через Рільке німецькомовна поезія, загалом московська література, загалом ніби це потім. Якісь запитання? То у мене є. Таке, мабуть, більш технічне. Як виглядає процес писання книжки? Процес писання книжки. Чи ти можеш писати там, де ти є, ти можеш писати, чи це мусить бути одне місце, чи це, наприклад, ніч, чи день? Ну, це може бути одне місце, це може бути ніч, може бути день, може бути не одне місце, може бути що завгодно. Писання віршів, воно чим прекрасне, воно не потребує якоїсь тяглості. Тому що це короткий текст, якому задається якийсь певний імпульс, і ти це можеш зробити швидко. Насправді більшість віршів цієї книги вони писалися в дорозі. Вони писалися десь протягом минулого року в різних країнах, в різних містах, за різних ситуацій, в літаках. Немає якогось такого алгоритму, що має бути робочий стіл, та й має бути 7 ранку, і з 7 до 11 ти п'єш 10 тисяч знаків з проділами. От є в мене друг і мій кум Андрій Богатюха, письменник з Києва, який за свої 44 роки нашмаляв вже, по-моєму, більше 50 романів. І він, так, у нього є такі норми, він сідає в конференції під писати. Я насправді так не можу, я йому заздрю по-доброму. Я підсміююсь над ним, звичайно, тому що
керівнику, я собі можу це дозволити. Але з іншого боку, я йому зазвичай, що в нього є така організація, самоорганізація, самодисципліна, що щодня він може писати. Ну, насправді я теж люблю писати, якщо в мене є можливість, я пишу щодня. От сьогодні хотів написати текст, не встиг. Зараз ми з вами розійдемося під додому часу. То що, якісь запитання? Але в мене запитання до вас. Це ваші душі. На ваш погляд, як це сприймається, як ви сприймаєте це собі, як автор тих рядків, які вже живуть на вулиці, не в приватній бібліотеці, а там, де людина собі йде по своїх справах. Дякую вам за це питання. Я теж думаю, що непереможний народ, який потребує більші часи війни. Інша річ, що я абсолютно не переконаний і не маю ілюзій, що харків'яни потребували цих військ. Це завжди була ініціатива художників. Але, як на мене, це дуже правильна і хороша ініціатива. Я загалом за те, що вірші мають бути максимально доступні, література має бути максимально доступною, і книга має бути максимально доступною. Тобто книги мають продаватися всюди, на кожному кроці. Правильно це слово? Так, звичайно. Так. Це, знову ж таки, далеко не нова ідея. Свого часу Бродський покійний, коли, власне, був на цій посаді, на посаді поета-лауреата в Америці, то він з'ясував цю ідею, що треба видавати антології поезії, і ці антології поезії мають лежати в кожному готельному номері, поруч з телефонним довідником і святим письмом. І як на мене, це абсолютно правильно ідея, тому що в більшості випадків люди не читають тому, що їм не дають книжку в руки. Людина, в принципі, істота така пасивна і аморфна, і деякі речі не гріх її стимулювати, зокрема, інтерес до читання. Тому нічого поганого цього немає. І те, що от художники, молоді харківські дизайнери, Ілля Павлов і Маша, його дружина, от вигадали цей проєкт з лайтбоксом, мені це було страшенно симпатично, і я їх відразу в цьому питав. Вони, до речі, макетували цю книжку, цих художників. Як реагували харків'яни на цей проєкт? Я підозрюю, більшість з них просто не зрозуміло, про що йшлося. Знову ж таки, я не маю жодних якихось надмірних ілюзій. Але це ні на що не впливає, я й далі переконаний, що поезію треба масово рекламувати. Я пам'ятаю, кілька років тому, напередодні Євро-2012, українці з поляками робили спільний проєкт «Поезія метро». Брали уривки поезії українських і польських авторів, розвішували на великих плакатах в метрополітені. По-моєму, це просто прекрасно. По-моєму, вони там ці уривки з поезії мають висіти постійно поруч із храмами метрополітену. Ще якісь запитання? Ось. Я хотіла б вас запитати взагалі ваше ставлення, ваша думка про розвиток української книги в Україні, тому що дуже багато російських книг ставлять на вулицях. І російська книжка, як ви вже сказали, що трошки потрібно виховувати суспільство до читання книги. Зараз, наприклад, саме той час, так як в країні війна, використовувати засоби на розвиток культури загалом і розвиток будівництва. Ну, безперечно, зараз той час, і до війни був той час, і розвитком культури потрібно займатися завжди. Якби українська держава попередні 20 років займалася розвитком книгодавництва, можливо, війни не було. І знаєте, у цьому питанні, що ви сказали, можна виділити такий момент, я не думаю, що ви його мали на увазі, бо, скоріш за все, ні. Зараз це частіше доводиться чути оце твердження, що ну, от іде війна, а ми тут займаємося якимись будівництвами, культурними ініціативами, літературою. Давайте почекаємо, коли війна закінчиться, будуть кращі часи. Зокрема, це позиція Міністерства культури. Якщо ми будемо щось фінансувати, коли настане війна, коли можна ці гроші красти, це не означає. І насправді я переконаний, що в жодному разі війна не має означати відмову від якихось культурно-гуманітарних проєктів. Пам'ятаєте цей хрестоматійний випадок із Черчиллем, якому принесли на підпис бюджет Британії, і він подивився і сказав, а де фінансування театрів? Його перед цим використали. Ну, у нас іде війна, там, пане прем'єр-міністре, які
який театр? На що він відповідає? А за що тоді тривається війна, якщо у нас не будуть працювати театри? Як на мене, це дуже мудро, це єдина правда. Мають працювати театри, мають видаватися книги, мають тривати кінофестивалі. Інша річ, що вони мають тривати і мають працювати не для того, щоб країна відволікалася від того, що є проблеми, триває війна, не для того, щоб не забували про те, що вона триває, для того, щоб ми розуміли, за що ця війна триває. Мені здається, так. Я, в принципі, завжди виступав проти цензури, причому тут дуже так активно проти неї виступав. І я не за заборону російського кіно та книги, я за заборону антиукраїнського кіно і книги. Незалежно від того, російською це мовою, чи скажімо польською, якщо раптом хтось тут хоче на думав писати антиукраїнські книжки, хоча я собі це не можу уявити. Чи, скажімо, німецькою, чи, скажімо, ще американською. Якщо йдеться от лише про з'ясування стосунків з росіянами, це насправді цьому теж є таке дещо нездорова тенденція. Ну але справді у нас війна з Росією і вся маса цього антиукраїнського, україно-фобського продукту, на жаль, йде саме з Росією. Тому мені здається, ну як це проводиться. Знову ж таки повторюся, це не стосується свободи слова, це стосується елементарного захисту, елементарного збереження свого інформаційного, культурного, політичного простору. Інакше. Інакше ми просто завтра можемо прокинутися, а країни не буде. А вам не здається, що будуючи такий дискурс, ми свої, вони вороги, ми могли б на цю брігу, яка зараз починається? Мені здається, що розмова в такому ключі, вона трохи позбавлює людяності іншу сторону. Відбувається така дегуманізація іншої сторони, і ми забуваємо про те, що там, власне, ті бідні люди, які перші постраждали внаслідок цієї війни. І цей дискурс, він ніби має бути правий, і я сама, наприклад, дуже активно в нього включилася, але потім запалилася така певна лампочка, що це щось воно не те. Що ми тільки чуємо про те, скільки людей загинуло, і забуваємо про те, що вони люди, і що вони загинули. Ви розумієте, я, чесно кажучи, розумієте, я вас не розумію. Я ж насправді говорю не про людей, які знаходяться на Донбасі. Я їх не вважаю росіянами, я їх не вважаю громадянами Росії. Я їх вважаю громадянами України. Я про них ніколи і ніде не говорив вони. Ви мене не зрозуміли. Говорячи про ворога, я не говорю, я не маю на увазі мешканців Донбасу. Не в контексті цього останнього питання, а в контексті попереднього будівництва, перепрошую, я не вкладно сказала, в контексті будування цієї стіни між тими жителями Донбасу. Правильно, я ж про це говорю як про жахливу неприпустиму річ. Я про це не говорю зараз, я не говорю про це зараз. Мені це страшенно напружено і це страшенно не подобається, тому я про це говорю. І я якраз всюди намагаюся говорити, що не слід в жодному разі протиставляти ту частину решті країни, що ми далі лишаємося єдиним простором, попри те, що через цей простір проходить лінія фронту. Це далі наші співгромадяни. Вони там різні, так? Є ті співгромадяни, які, очевидно, після завершення війни не будуть громадянами України. Є ті, які не доживуть до кінця війни, різні люди є, але це далі частина нашого суспільства. Тому я чесно кажучи, не зовсім розумію, чому ви мені приписуєте. Але ні, я вам не приписую, я просто... А говорячи останнє питання, воно стосується російської пропаганди. До чого тут Донбас? Російська пропаганда, яка свідомо спрямована проти нас. Вона свідомо, це велика технологія, яка існує роками, в яку інвестуються величезні кошти, в якій цій сфері працюють професіонали, дуже хороші професіонали, багато талановитих людей, які всі свої сили спрямовують на те, що власне знищувати нас. І хто вони, як не вороги? Безперечно вороги. Тому що, ну, розумієте, гуманітар, голос розуму, голос миру, він страшенно важливий, але коли на ту територію заїжджають танкові колони, слід давати їм адекватну назву. З ними важко дискутувати з танковою колоною, важко вести діалог, важко якісь аргументи наводити, тому що вони тебе, скоріш за все, не почують, вони танку сидять і не чують, що ти їх говориш. Ще якісь запитання? Як
якщо ні, то дуже тобі дякую за зустріч вам, дякую за те. А можна ми ще, власне, я вже раз взяв собі цю книжку? Все-таки мені ця історія з міністром Кириленком дає спокою. Я просто зранку її гортав цю книгу, а ну ви знаєте, да, інтернет міст, він вийшов в чарну по-польську. Я просто подивився, чи є тут Краків. Краків тут є. Якщо ви дозволите, я на завершення цієї історії нашої зустрічі почитаю невеличкий уривок цієї книги. А якщо хтось з вас її не читав і не бачив, маєте можливість з нею ознайомитися. Отже, Краків 1989. Слово «польськость» відверто штучне і від того дещо хоробливе. Я вперше міг почути саме там і саме тоді. Це вже потім, як наслідок певного словесного ланцюжка. З'явились українськість, європейськість та інші лексичні потвори. Але першою була польськість. Якщо вона справді щось означає, то для мене це щось наділене дуже конкретними обставинами місця і часу. Польськість – це Краків наприкінці травня 1989 року. Зараз я спробую просто таки у вас на очах з'ясувати, з чого вона складається. Втім, я почну здалека. Я все не буду читати, тому все здалека. Надалеку ми закінчимо. Кракова я не бачив цілих 29 років, з яких останні 23 безперервно мріяв про те, щоб його побачити. На 7-му році життя мені трапилися краківські родичі. Однієї літньої ночі вони, зійшовши в ранок з варшавського потяга, опинилися в нашому домі і обсипали мене всього фотками, поштівками і значками з Кракова. Саме зі значків я навчався непотрібно читати перші польські літери, зазвичай прописні. Починаючи із 7-го року життя, я виношував у собі вафельне слово «вафель». Прошу врахувати, що у згаданому віці я був знайомий лише з єдиним і прямим значенням епітета «вафель». Жодні інші конотації поки що не приймаються. Отже, вафель видавався мені хрустким і кондитерським. А Краків міг би насправді повнитися круками, принаймні невинадним. Тому й прадавня українська назва Кракова – Круків. Інші казали «Краків», але не вірте мені. Насправді він фріків. Є ще версія про заселений майже виключно монстрами по краю. Хоч то якесь інше місто, західніше. Як усі міста, викурені з печери дракона, Київ теж, Краків зобов'язаний своїм звільненням святому Юрію. Це якщо мати на увазі первинне міфологічне звільнення. А я 1989 року став принагідним свідком одного з точних історичних звільнень. І воно стало можливим лише завдяки тому, що на світі існує ця примара – польськість. А в чому полягає примара польськості, ви можете прочитати, якщо маєте час і бажання. Друзі, спасибі вам, дякую. Śpiewają.